или дня. Приходить до травматолога мужик із синяком под оком. Доктор його звідить. На що ся жалуєте? На ноги, докторе. Жона догнала. Чуєш, що ти такий сумний? Моя жона виїжджає на море на 3 тижні. Чуєш, я тебе зло не розумів. Я не буду сумний, то вона не поїде нігде. Петя, не показуй мені язик, бо будеш хворий. Чим? Переломом челюсті і сотрясенням мозга. Алло, алло. Василя, мож? Ні, його не є вдома. Що му передати? А, передайте йому, будьте добрі, 10 гривень. Дівушка, а у вас сало є? Ні, не є. А я нащупав. Нападник футбольної команди звірить суддю на польові. Чуєте, яка кличка у вашого пса? У мене не є ніякого пса. Як? Сліпий і без пса? Тату, що це за жовто-синя машина? Це ментовоз, синку. А чому це ментовоз? Та там люди сидять. Це не люди, синку, це менти. Касір у кінотеатрі. Молодий чоловіче, чуєте? Ну та ви купуєте на цей сеанс уже 8-й білетик. Ну та що? Та там на вході стоїть якийсь тервев їх постійно. За результатами соціологічного дослідження, найбільш популярною першою фразою при розговорі по мобільному є такий вопрос. Туде. Ну і при цьому найбільше популярною відповіддю є фраза «Я туй». Стій, ко йде? Дощ, повів Штірліц і забарабанив пальцями по склові. Докторе, будьте добрі, упишіть мені щось от схуднення. Я вам упишу угля. У таблетках? Ні, у вагонах. Будете їх розгружати. Що таке скорше за скорость світла? Це коли ви встигаєте утягнути з холодильника пляшку пива скорше, чим там загориться лампочка. Увіжте, кіть я піду по сій вулиці, там буде вокзал. Даже кіть ви по ній не підете, вокзал там і так буде. Любий, тобі не кажеться, що білий цвіт мене повнить? Та тебе не білий цвіт повнить, а то, що ти їж по 15 раз на день. Требуються робочі для роботи на роботі. Оплата грошима. Послухайте, ви вже півгодину держите трубку і сидите тихо. Будьте добрі, дайте мені позвонити. Не мішайте, будьте добрі, бо я говорю із жоною. Кохана, ти купила фейрі? Коханий, фейрі не було. Я купила пляшку паленьки. Думаю, через півгодину немода посуда буде нам по барабану. Управління ДАІ ухвалило рішення про введення нового знака. Називається «Джокер». «Джокер» може бути хоч яким знаком за желанням інспектора. Сусідка, що це ви так позираєте на моє більйо? Хіба ви що, своє нігде не розвішуєте? Ну, тать я розвішу, звісно. Ну, айбо перед тим райбом. Докторе, у мене волосся впадує. Докус. Скорше за все, це через те, що ви дуже много мерігуєтеся. Та, звісно, я ся мерігую, то у мене впадає волосся, ні?